Як російські майстри жука підкували. На північній петлі Нюрнбург-рингу традиційно пройшли трекові дні, коли кожен бажаючий за гроші може відчути себе відважним перегонцем та перевірити, на що здатна його машина. Цього разу увагу публіки привернув Nissan Juke-R, прокачений майстрами з російського тюнинг-ательє «Шпіллі-Віллі». Майстри заховали під капот машини мотор Nissan GT-R, а вільне місце заповнили турбіною від HKS. Трансформація дозволила збільшити потужність авто до 700 кінських сил, а якщо використовувати пальне з октановим числом 109, потужність сягає 800 коней. Також було замінено задні колеса на більші, а інтер'єр пересадили від спорткара Nissan GT-R. Про динамічні характеристики відомостей немає, але менеджери тюнинг-компанії заявили, що готові прокачати на замовлення будь-який жук за якихось півмільйона євро.